Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Ні, це не монтаж. Саме такий вигляд я маю зараз. 7 місяців тому я дізналася, що в мене рак. Цим зізнанням телеведуча Яніна Соколова шокувала своїх прихильників у травні цього року. Завжди яскрава, дотепна та іронічна. Вона не зникала з екранів та інформаційних стрічок. Глядачі навіть не здогадувались, що за цей час переживала відома телеведуча. Публічне і реальне життя часто дуже контрастне. Я лежала у реанімації, під'єднана до апаратів, нашпигована катетерами по всьому тілу і з дірками у животі. За цей час я пережила 30 променевих терапій і 4 курси хіміотерапії. Як наслідок, я втратила волосся, брови, вії, у мені мінус пару органів, але величезна любов у серці. Поки боролася з хворобою, Яніна випустила півсотні авторських програм та інтерв'ю, видала книгу, зіграла у театрі та кіно і спродюсувала фільм про армію. А ще відчула безмежну підтримку близьких та друзів, зокрема соліста гурту «Друга ріка» Валерія Харчишина. Яніна поборола рак і тепер хоче допомогти зробити це іншим. Разом з командою вона запустила благодійний мультимедійний проект під назвою «Я Ніна». Він має змінити ставлення суспільства до онкохворих, а також хворих на рак до самих себе. У нас в гостях актриса, телеведуча Яніна Соколова. Ми тут вже за лаштунками трішки заговорилися, почали вже обговорювати, в принципі, книгу, з якою до нас сьогодні завітала Яніна. Друзі. Так, доброго разу за вам. Ми дуже раді, справді, що ти прийшла і вітаємо з виходом книги. Дякую. Від видавництва «Книголав». Ви її написали разом спільно з Ольгою Купріян. Так. Запустили це все півроку, в принципі, і проект вже абсолютно реальний. Ми можемо її потримати, подивитися так. І почитати історії. І ми нагадували зараз глядачам, що відбувалося з тобою, чому ця книга вийшла, і ти така, ну скільки вже можна? Я вже живу нормальним життям, я вже йду далі. Ну, слухай, ця фраза «Ні, це не монтаж, саме так я виглядаю зараз». Я можу вам, знаєте, дослівно розказати, про що було в тому пості, тому що, ну, насправді, вже всі ці місяці він на поверхні, але життя вирує, і воно дуже змінилося за цей час. Воно змінилося настільки, що мені здається, що це вже, знаєш, було десь там далеко. Але ця книга нагадує про те, як це було. Я тобі скажу так, я коли побачив цей пост, я подумав, що це якийсь невдалий жарт до якогось шоу, знаєш, ну, справді. Тому що повірити це важко. Дивись, це проект великий. Про велику перемогу. Ти це перевтілила не лише про особисту боротьбу з хворобою, так. А про боротьбу з усією несправедливістю. Абсолютно. В лікарнях. Абсолютно. Це не тільки несправедливістю, це, напевно, і з тим, що ми кожного дня, друзі, стикаємось із ситуаціями в житті, коли хочеться опустити руки, сісти на дивана, а інколи десь в кутку забитися і взагалі, ну, не чинити супротив тим жахливим обставинам, які супроводжують нас в житті. Ця книга про силу і перемогу над бідами, які кожного дня супроводжують кожного українця. Вона, знаєш, більш жіноча, напевно, аніж чоловіча, бо в ній дуже багато таких щирих моментів, переживань моїх всіх цих за рік, але я впевнена, що чоловікам вона теж сподобається, адже в ній багато формул виходу із стресів, депресії і кохання. Ця книга про кохання. Я думаю, що вона стане в нагоді багатьом, хто, можливо, зараз якісь такі складні ситуації, особливо, коли от вперше, от буквально нещодавно ми стикнулися з таким, коли людина виходить з лікарні і лікарі просто ставлять хрест моментально. Це настільки складно емоційно, можливо, вам справді ви прочитаєте, і чиясь історія вас вразить, або у вас просто з'явиться ота сила духу, щоб не забиватися в куточку, абсолютно, не опускати руки, а встати вона і щось таке робити. Знаєш, мені взагалі не хотілося, щоб українці, щоб ви, друзі, сприймали цю книгу як книгу, де буде там по кроках описано, як робити в житті, якщо з тобою стався рак. Ні, ця книга не про рак, вона про кожного із нас. І ця хвороба змінила мене, вона лакмусувала все життя навколо людей, стосунки, обставини, роботу. І вона мене надихнула жити інакше. Я б дуже хотіла, щоб, прочитавши цю книгу, кожен із вас починав жити інакше. Ти кажеш, більш жіноча книга, можливо, тому що про любов вона в першу чергу. Та? Так, любов, так. Взагалі все про любов в житті, та? Насправді. Якщо так, абсолютно. Навіть те, навіть, що ми тут сидимо в трьох, друзі, це про любов. Теж про любов, так само. Слухай, але знаєш, що мене вразило? І я думаю, це всіх вразить, тому що от ти конвертувалася в боротьбу загальну, та, за справедливістю. А ти відома телеведуча, тебе пізнають у всій країні, не тільки в усій країні. Та? І ти лежала у звичайній лікарні. Так. І, власне, не було жодних винятків. І ти на собі зрозуміла цю всю несправедливість. І головне, навіть не від лікарів, і не від оцих всіх стін лікарняних, а від ставлення до хвороби.
усіх. Саме так. І ставлення до хвороби. Як симбро... Добре. І там... ставлення людей та... до тих, хто хворий. Дивись, медичну реформу можна зробити, Бог з нею. Про це можна годинами говорити. А про ставлення? От як боротьба... Це ж якісь ефемерні речі, боротьба зі ставленням. Так, так. Боротьба зі ставленням – це не ефемерні речі. Ми маємо пояснювати, і в тому числі ми, телеведучі, журналісти, пояснювати, яким чином соціуму поводити себе із онкохворими. Друзі, жалість, яку ми висловлюємо інколи до тих, хто має таку біду, повірте мені, це підштовхування до прірви. Ми маємо навпаки надихнути їх на те, що все буде гаразд. Як і кожного, хто зламав ногу, хто має сьогодні грип і високу температуру, хто раптом розлучився з чоловіком і не знає, як рухатися далі, або втратив роботу. Кожна біда і кожна поразка – це ще не фінал, це можливість. Можливість розпочати життя спочатку, повірте мені, я, як ніхто, тепер це розумію. Слухай, ну тепер ти ж кажеш про любов, та любов породжує любов. У нас мало в суспільстві любові, от на такому, знаєш, побутовому рівні, можливо. Та один до одного, незнайомих людей, так, та і на дорогах, і в лікарнях. Тут мало любові, навіть до самих себе, розумієш? Тому іноді такі хвороби. З цього, до речі, все починається. От, давайте її продукувати. Після невеличкої паузи знову ще одна порція любові, тому що це не лише книга, це мультимедійний проект. Про це і поговоримо. І розширимо рамки. Вам привідкриємо завісу більше після паузи. Єдина Соколова, активістка, телеведуча, людина, яка поборола хворобу і вчить нас боротися з усіма несправедливостями. Вона конвертувала це у щось більше. От про це і говоримо. Ян, це книга лише, та? Угу. Це мультимедійний проект. Розкажи про цей мультимедійний проект. Друзі, це ми зараз тримаємо в руках книгу, але проект «Як у мені» – це мультимедійний проект, мета якого – привернути увагу до онкохворих і змінити їхнє життя. Якщо ви після того, як подивитесь наш ефір, зайдете на Фейсбук, введете «Я Команіна» і підпишетесь на нашу сторінку, то ви побачите, що кожного місяця, перший вівторок кожного місяця, ми здаємо кров і волосся на потреби онкохворих. З допомогою здачі крові у Львові і у Києві, в двох містах наразі, є збір крові, ми вже врятували 1500 життів. Ми зробили перуки для більш ніж десятка діток, дівчаток, які не мають волосся. Отак от виглядають, як я після хіміотерапії півроку тому. Купа ініціатив. Крім того, вийде, сподіваюся, що за рік, ми наступного року розпочнемо зйомки фільм «Як у Маніна». У нас вже був ефір з вами, де ми з Валерієм Харчишиним розповідали про перипетії цих зйомок. Нарешті ми отримали фінансування від Держкіно. І сподіваюся, що наступного року приступимо до зйомок. Ну, а за рік прийдемо в сніданок і презентуємо наш фільм. Ну і сьогодні та ми на головне. Чого? Щоб з чим було приходити. Я себе як вдома дійсно. До речі, Єдина Соколова, ведуча сніданку з 1 плюс 1 дуже давно, скільки років? Це був 2007 рік. Колишніх ведучих сніданку не буває. 12 років, друзі. Інша команда, інша студія, але от ми говорили поза лаштунками, колишніх сніданків не буває, це щось таке. Відчуття все одно ті самі. Ми всіх запрошуємо командою. Друзі, сьогодні хто киянин або приїхав в місто. Приходьте до мистецького арсеналу о 19-й годині. Крім того, там чудова виставка зараз триває про мужню жінку Параску, яка впевнена вразить вас своїми творами. І доробок наш книжковий, купа знаменитостей і просто хороших людей, які сьогодні завітають нашу презентацію. Мистецький арсенал, 19-та година, приходьте. Яні, не можу не згадати твій допис у Фейсбуці. Це було десь, не пам'ятаю, місяць тому чи два, більше навіть. Угу. Про інститут у вересні. Про інститут раку. Про корупцію там страшенно. Ти навіть мала консультації з Міністерством охорони здоров'я. Там вже з консультантом, їх вже зараз немає в міністерстві, але тим не менш. Ти сказала, що доведеш цю справу до кінця. Угу. Що зараз? На даному етапі з допомогою вас, друзі, українців, ось зараз пост у нас на екрані, да, які зреагували на мою інформацію, зібрану з багатьох джерел від лікарів, від пацієнтів, щодо корупційної складової директорки Інституту раку, було зібране засідання комітету з питань охорони здоров'я, в якому головує пан Радуцький. Я зустрічалася з міністром Зоряною Скалецькою, і колегіально депутати, керівництво інституту, посадовці, було вирішено відсторонити цю людину від посади директорки інституту раку. Тому зараз корупціонера немає на посаді, але, друзі, ми ж, як кожен українець, довіряє, але перевіряє, як журналіст. Боротьба ще не закінчилася. Більше того, знаєте, що коли держава вам надає можливість відчути власну перемогу в таких корупційних справах, ще більш важливо прослідкувати, що буде далі, аби так не сталося, що прибрали одну людину, а потім на це місце привели іншу, але з такою самою складною
складовою. Тому ми тримаємо руки на пульсі, коли буде чесний вже конкурс, і ми побачимо результати, тоді вже буде зрозуміло, ми перемогли або лишили інститут раку в тому стані, в якому це приблизно зараз. Очікувати, от коли вони повинні провести конкурс? Я, наскільки розумію, там процедурна має бути частина, тобто до січня точно не буде, вже з нового року. Будемо слідкувати, буду тримати вас в курсі. Спасибі. Ніна Соколова, завжди раді тебе бачити. Дякую, що журналіст, телеведуча, акторка. І давайте так, давай домовимось про наступну зустріч. Давай. До прем'єри фільму обов'язково приходимо. Ми з радістю будемо. А я з радістю прийду. Всім бажаю доброго ранку, друзі. Пам'ятайте, що ваше життя залежить тільки від вас. І живіть кожен день, як останній. Ми не знаємо, що буде завтра. Давайте не гаяти час на маячні. Так, натхненно, ми на рекламну паузу ще ніколи не виходили. Нікуди не тікайте. А я просто дивлюся, Яніни так сяють очі, знаєш, нам з тобою ще далеко. Дай вже йти на рекламу. Давайте на рекламу.